питання у нас порядку денного – це розслідування вбивства журналіста Вадима Комарова. Я хочу представити, у нас є голова Черкаської обласної організації Національної спілки журналістів України Тетяна Тодоновська. І тут якраз є звернення від цієї громадської організації. Кілька питань, одне з яких питань – це вбивство Вадима Комарова і інше щодо тиску на журналістів Черкаської області. Будь ласка, пані Тетяно, вам слово. Голосніше. Наше завдання як громадськості і як журналістів не
дати силовикам забути про цей злочин, не дати цій справі просто лежати нерозслідуваною чи незавершеною, не дати закінчитися терміну цієї справи і щоб вона була закрита за терміном давності. У нас є вже справи по Ігорю Дімову, яка закрита за терміном давності. У нас є приклади того, як вбивство Василя Сергієнка в Корсуні хоч і було розслідувано, але вже судами проводиться більше як 6 років, і ми розуміємо, що покараних ми не побачимо, очевидно, ніхто не буде покараний. Вадим Комаров із 1992 по 19 рік активно займався громадською діяльністю. Він був також членом громадської ради при Черкасській ОДА у 2019 році. Тому кожному із членів цієї громадської ради теж болиться тема. І я хочу наголосити, що справа честі для слідства знайти вбивцю і розірвати коло безкарності за злочини проти журналістів. Це тільки і тільки це може стримати прояви нових атак на журналістів. Справа честі для черкащан, для громадськості, для журналістів. Гідно вшанувати пам'ять Вадима Комарова, ім'я якого стало символом небезпеки журналістській діяльності. Нещодавно Черкаська обласна організація спілки журналістів ініціювала перед Черкаською обласною радою питання про відзначення журналіста і громадського діяча Вадима Комарова почесною відзнакою за заслуги перед Черкащиною, за визначні особисті заслуги перед Черкащиною в інформаційній та громадських сферах суспільної діяльності. І я сподіваюся, що депутати підтримають таку ініціативу. І вважаю, що саме офіційне вшанування Вадима Комарова стане публічним визнанням його заслуг, його жертви у справі захисту свободи слова та засобів масової інформації. Я також хочу попросити представників обласної прокуратури, обласної поліції, можливо, у вас є нова інформація, можливо, ви хочете додати до тієї інформації, яку ми почули в офісі Генпрокурора і в обласній прокуратурі. Ми давали Черкаському краї в інтернеті стенограму, звіти прокуратури поліції. То, будь ласка, розкажіть нам, ми якомога ширше поширимо цю інформацію і будемо розуміти, наскільки ця справа важлива і для слідчих. Я думаю, що розслідування польського журналіста Комарова є справою честі для представників громадських організацій. Хочу акцентувати увагу і наголосити, що розслідування відкриття цього злочину, особливо тяжкого злочину, резонансного на жорстокого, є справою честі так і працівників правоохоронних органів. Я тут буду означати результатні дані, скільки в рамках кримінальних проваджень проведено слідчих розшукових дій, власне, експертиз, запитано свідків, скільки зусиль, скільки заслухано на участь керівників всіх рівнів, це кримінальне провадження. Тим більше, що справа набула широкого суспільного розвитку, ви всі знаєте таємниці, може, є таємниці, що ми тут. Ви бачите, що не стоїть слідство на місці, ми працюємо в даному напрямку, але, на жаль, на теперішній час немає підстав для повідомлення кримінальне провадження набуло настільки широкого розголосу, що навіть було заслухане за участю Генерального прокурора України. Наприклад, на теперішній час кримінальне провадження перебуває в Генеральній прокуратурі на вивченні, можливо, дадуть процесуальні вказівки в рамках визначеного кримінального провадження. І ми розслідуємо його провадження це надалі. В принципі, нічого повідомити слідство не може в рамках цього провадження. На жаль, бувають кримінальні провадження, які не розкриваються, бо не розкриваються одразу. Але ніколи руки не слід опускати, потрібно працювати постійно, шукати нові шляхи вирішення. Після наради в офісі, після
звіту у Черкаській обласній прокуратурі офіс витримував матеріали кримінального наваження виключно для того, щоб залучити спеціалістів досвідчених, які ще там залишилися в органах прокуратури, в органах поліції, колишні криміналісти, які взялися вивчити особисто матеріали для того, щоб надати практичну безпосередню допомогу. Хотів відповісти, що робота по вбивствам не припиняється взагалі і сроків там немає. І, як приклад, у цьому році розкрито, скажімо так, зусиллями більше прокурорів одне вбивство минулих років, і з цього року розчулося ще одне вбивство минулих років. Тобто ті вбивства, навіть які не перебувають на контролі громадськості, не залишається поза увагою правоохоронних органів. Це вбивство, наприклад, 17-го року розкрито у цьому році. Так що, враховуючи резонанс, по справі Комарова точно робота не буде припинятися. Очікуємо надання практичної допомоги. Все-таки правильна позиція для того, щоб матеріали, коли вивчаються, скажімо, сторонніми особами, я маю на увазі з числа уповноважених осіб, вони бачать все трошки по-іншому, з іншого боку, і часто виникають нові ідеї, які дають якесь спрямування, яке приводить до результату. Позитивного, я хочу надіятися, що ми це вбивство розкриємо. Дякую. Можна? Вадим Комаров був моїм приятелем, тому я трошки знаю, звідки могли бути мови. Я думаю, що і прокуратура, і слідчі це дуже добре знають. Мене бентежить одне. Чому суспільству надаються зовсім інші дані? Чому говорили, що то там, можливо, ноги ростуть від 62-ї зони, там кримінальний авторитет, який взагалі невідомо звідки взявся в цій справі? Чому була така спроба донести громадськості, що це виникли неприязнені відносини особи, яка пройшла майже 1,5 кілометри у нього за спиною, і потім виникли ці відносини. У мене складається особиста думка така, що слідство все знає. Слідство багато чого знає, але не можуть з якоїсь причини це озвучити. Рано чи пізно цей злочин стане відомим. І буде стидно і прокуратурі, і слідчим органам, що вони це чомусь не донесли. Я теж багато чого знаю, але не можу озвучити. Татьяна, я тоже поддерживал близкие отношения и дружеские отношения с Вадиком Комаровым. Да. И когда мы в исполком пришли, Матюша, я, Денис, и мы пришли тогда, когда дело касалось, касалось дела. И когда он вот берет телефон мобильный, говорит, Олег, посмотри, у меня такие угрозы, говорит, поступают по телефону. Извините, но у него глаза на лоб, а страх, а полезли. Говорит, ты посмотри. То есть ему так угрожали, и так показывали это по мобильному телефону, он показывал мне все угрозы. И никто даже мне никогда не вызвал, никто его внимания не взял. И вот постоянно были угрозы его. Дякую. Пропоную перейти до третього питання – звернення громадської організації.